Будемо говорити сьогодні про мікробіом. Це є, власне, бактерії, це є четвертий шар шкіри. Сьогоднішня тема буде цікава для дівчат, які люблять гарно умитися до скрипу, після того протерти якимось спіртовміщуючим лосьйоном, після того полірнути цю всю епопею кремом з ретинолом, або кремом з ензимами, або кремом з кислотами, люблять чистоту, санітарію на своїй шкірі. Будемо говорити, як плекати наш мікробіом, як зробити, щоб він не був пошкоджений, і я вам обіцяю, що я вам поясню так, що ви гарно розберетеся в тому, що, власне, впливає на тих маленьких мікроорганізмів, які живуть на нашій шкірі. Тож, на поверхні нашої шкіри, на нашому епідермісі, наш епідерміс покритий гідроліпідною мантією. Ми це з вами говорили. Гідро – це є піт, який виділяє наша шкіра, і ліпіди – це є жир, який виділяють наша шкіра. У нас є гідроліпідна мантія, яка складається з водички, і яка складається з жиру. Ця гідроліпідна мантія покриває наш епідерміс, і, власне, це є та середовище, як акваріум, в якому живуть наші бактерії. Коли я готувалася до цього ефіру, я з медичної літератури дізналася дуже цікавий момент. Виявляється, в нас 1000 мільярдів бактерій живе на нашій шкірі. Дівчата, це до порівняння стільки ж приблизно, скільки зірок знаходиться у Млечному шляху. Та якби це дуже неймовірна кількість бактерій, просто вони маленькі, і їх існує три види. Перший вид бактерій, це є такі, скажімо, ми з вами їх отак от намалюємо. Це є нейтральні бактерії, тобто вони нам не посміхаються і не зляться. Це нейтральні бактерії, які використовують поверхню нашого тіла, наш кишківник використовують просто для того, щоб там жити. Взагалі, організм жінки моєї ваги, приблизно 50, 60, 70 кілограмів ваги, містить в собі, носить собі 4 кілограми бактерій. Уявляєте, в нас живе 4 кілограми мікроорганізмів, і частина з них живе на поверхні шкіри. Частина з них нейтральна. Частина бактерій дружня частина бактерій. Що вони роблять, дівчата? Бактерії, які живуть на поверхні нашої шкіри, це наша є дружня бактерія, і вона виділяє, продуктом її життєдіяльності є кислота. Тобто ця бактерія пісяє і какає кислотою, живучи на нашій поверхні. І давайте згадаємо з вами, що робить кислота в шлунковому соці. Тобто кислота в шлунковому соці виконує дві функції. Згадайте, будь ласка, які кислота виконує функція в шлунковому соці. Перша функція кислоти, звичайно, вона перетравлює їжу. Тобто вона бере нашу їжу і поділяє її на ті компоненти, які може засвоїти наш кишківник. Тобто перша функція кислоти – це є ферментативна. І наш шлунковий сок розчинює, шлунковий сік розчинює їжу. Тобто коли крем попадає на поверхню шкіри, бактерія, що живе на поверхні шкіри, вона точно так же зустрічає крем і поділяє його на часточки, які зрозумілі нашій шкірі. Вона каже: пантенол тобі туди, вітамін Е тобі туди, алантеїн ти нам не потрібен, ти будеш жити на поверхні, ти нам всередині не потрібен. Тобто кислота зустрічає крем і поділяє його на зрозумілі часточки для нашої шкіри. Друга функція, яку виконує кислота, пам'ятаєте, що коли ми хворіємо, мама нам давала в дитинстві чай з лимончиком, чай зі смородиною. Чому? Тому що кислота ще є захисна функція, бар'єрна функція. Тобто коли попадає нас на поверхні шкіри, ще є бактерії третього порядку. Ми їх отак намалюємо, це злі бактерії. Тобто є нейтральні, є хороші і є злі. І коли в нас з оточуючого середовища попадає якийсь мікроорганізм на поверхню нашої шкіри, то та кислота, яку виділяє наша бактерія, каже: ні-ні-ні, ти тут жити не будеш, тут буду жити я. Тобто дружня бактерія виділяє такий секрет, таку кислоту, яка є захисною для нашого організму. І коли ті всі бактерії знаходяться в нормі, тобто вони всі в нас є різного роду бактерії і в організмі, і в кишківнику, і на поверхні, і коли вони знаходяться в нормі на нашій шкірі, то ми відчуваємо себе здоровою,
здорова. Пам'ятаєте, коли ми пробували тимчасово антибіотики, нам завжди давали пробіотики. Тобто це ті мікроорганізми, які містяться в капсулках. Ми пробували лінекс, канадський йогурт, ентерожерміну. Тобто нам давали певну бактерію, яка населяла корисну мікрофлору. Тому що коли ми вживаємо антибіотики, ми таким чином одразу нейтралізуємо дію хорошої мікрофлори і нам потрібно її населяти. От на поверхні нашої шкіри бактерія з'являється дуже рано. Мікроорганізми з'являються, кажуть, що вони з'являються ще внутрішньоутробно. Потім під час пологів, коли дитинка проходить через родові шляхи, вона населяє на себе ще бактерії. І кажуть, навіть що були проведені дослідження, що дітки, які народилися звичайним шляхом, через родові проходи мами, то вони населяються маминою мікрофлорою і менше вони схильні до атопічного дерматиту і інших алергічних реакцій. Тобто бактерії на шкіру ми отримуємо ще дуже-дуже в ранньому дитинстві і вони завжди супроводжують нас все життя. Далі що відбувається? Вони можуть пошкоджуватися. В кишківнику ви знаєте, чим вони пошкоджуються? Неправильним харчуванням. Наприклад, в Папуаї, Новій Гвінеї було знайдено плем'я, якого взагалі не було акне, тобто взагалі не було акне. І були якби цікавилися вчені, чому так відбувається. Виявляється, що в них є дієта, яка абсолютно не допускає вживання в харчуванні продукти з високим глікемічним індексом. Тобто вони не їдять прості сахари, вони не їдять те, що містить глюкозу пряму, яка скоро смоктується, і в них немає акне. Тобто ми, коли з'їдаємо шоколадки, булочки, швидко засвоюємо вуглеводи, то вони сприяють росту певних бактерій. Тобто певна дієта, вона буде підсилювати ріст певних бактерій і уповільнювати ріст інших бактерій. Тому важливо правильно і доречно харчуватися. Ось, у нас є певні компоненти, які можуть пошкоджувати мікробіом. І перше, це є активні ПАВи. Лаурилсульфат, лауретсульфат. Це те, що достатньо часто знаходиться в очищуючих засобах, тому що дає дуже класну, приємну на дотик, таку величезну піну. Коли ми спінюємо на долоньках засоби, які містять сульфати, вони гарно піняться. Але сульфати, вони вступають в реакцію з нашими кислотами і вони повністю нейтралізують кислоти. Наступне. Я сподіваюся, що ви вже не можете без того, щоб тобто ви вже ніколи не вмиваєтеся милом, тому що мило містить в собі лугу. Навіть мило зроблено на території монастиря. В мене були такі клієнти, кажуть, я привезла мило, його розробили на території монастиря монахами, зроблене мило. Неважливо, ким зроблене мило, важливо, чи є в ньому луга. Тому що, якщо ви пам'ятаєте зі школи, реакція луги з кислотою – це є реакція нейтралізації. Тобто, коли ми вмиваємося милом або з мивками, з сульфатами, ми повністю вбиваємо бактерію на шкірі. Коли ми миємо волосся сульфатними шампунями, так само ми вбиваємо бактерію на нашій шкірі. Далі що відбувається? Бактерія шляхом ділення протягом 8 годин на молодій здоровій шкірі назад сповзається на нашу шкіру. Звідки? З плечиків. Якщо ви не помили волосся сульфатним шампунем, з волосся бактерія знову покриває наше обличчя, тому що вона має захистити наше обличчя. Вона буде жити, вона відновиться, але вважайте, 6-8 годин на молодій здоровій шкірі відновлюється бактерія. Тобто, якщо ви неправильно умилися, протягом 6-8 годин ваша шкіра лишається абсолютно незахищеною. І будь-який офісний телефон, на якому є стафілококк, шкірний кліщ, він може дати вам зараження. Мені дуже прикро, коли до мене на консультацію приходять жінки дорослі і кажуть, в мене все дитинство була хороша шкіра, в мене всю юність була хороша шкіра і раптом мене почало дуже сильно сипати. Гормонально лікарі не знайшли ніяких причин, але в мене обнаружили стафілококк або стрептококк. Розумієте, як тільки ви в ту бактерію
нейтралізуєте, убиваєте, ваша шкіра є абсолютно беззахисна перед агресією оточуючого середовища. Тому засоби для умивання вашої шкіри обов'язково мають бути нейтральними, щадящими, ті, що будуть лишати на поверхні шкіри, на поверхні вашої шкіри вашу рідну бактерію. Друге, що ви маєте знати, згоряння, тобто ви згоріли, вас повністю випарувався, у нас є гідроліпідна мантія, вас випаровується водичка і у вас пропадають ліпіди. Ви згоріли, пропала гідроліпідна мантія, вам знову потрібно її нарощувати. І в цей момент ваша шкіра абсолютно беззахисна. Пройшли серію кислотних пілінгів, так само ви спалили поверхню вашої шкіри і вам її треба відновлювати. Гарний епідерміс, він вам подобається, ви хочете його заростити. Ви всі звертаєтеся з проханням, щоб ваша шкіра не мала червоних цяточок, не мала лущення, не мала почервоніння. Так от я хочу вам нагадати, що в нашому епідермісі немає кровоносних судин. Кровоносні судини є лише в дермі. Це жива частина шкіри. Ми всі покриті епідермісом. І клітинки епідерміса склеєні гідроліпідною мантією, як цеглинки цементом. І коли є та гідроліпідна мантія, в ній живе наш мікробіом. Наша шкіра, дівчата, має навіть власний SPF 30. Це неймовірний захист. Нам природа придумала вже наш захист. І, до речі, хочу сказати, що та бактеріальна складова, той мікробіом, він кожної людини дуже різний, абсолютно різний. І хочу вам ще одну штуку розказати. Виявляється, бактерії на тілі і на обличчі, вони також впливають, ну, звичайно, на імунітет, а також впливають на запах нашого тіла. На запах тіла впливає два різновиди нашого виділення. Тобто наш піт пахне феромонами. Феромони виділяються на долоньках, підпашках, паховій зоні і на ступнях. Тільки там виділяються феромони. Феромони розказують протилежні статі, скільки в нас жіночих, скільки в нас чоловічих гормонів. Тобто в нас є жіночі і чоловічі гормони, вони є у всіх. І феромони, власне, розказують протилежні статі, скільки в нас жіночих, скільки чоловічих гормонів. І жінка, яка має, наприклад, багато чоловічих гормонів, вона є більш рішуча, більш агресивна. Жінка, яка має більше жіночих гормонів, вона є більш ніжна, вона і візуально буде виглядати трошки по-іншому. Я не буду про це розказувати зараз, тому що буде це довга тема. Але наші бактерії, дівчата, також дають певний запах нашому тілу. І уявляєте, виявляється, що люди, які містять різний мікробіом, протилежний мікробіом, вони привабливо пахнуть один для одного. Знаєте чому? Тому що дитинка, народжена в такій родині, вона візьме імунітет від мами і імунітет від папи. І оскільки вони протилежні, ті бактерії, то вона буде захищена вже від різних бактерій і вірусів, тому що вона буде мати імунітет від мами і імунітет від папи. Тож, якщо ви хочете, щоб у вас народилося здорове потомство і ви раптом ще не заміжня, то не зловживайте антиперспірантами на побачення. Потанцюйте гарно на побаченні, сходіть на пляж, тобто там, де ви будете пітніти чистим, гарним потом, і тоді ви будете чути, як потенційний чоловік вам пахне. Бо іноді буває така ситуація. В мене, в моєї сусідки, коліжанки була ситуація, вона каже, він і розумний, і піклується про мене, і гарний візуально, але я його не хочу. Це таким чином природа сигналізує нам, що даний чоловік має генотип, який не підходить для народження здорового потомства. Тобто, якщо людина має протилежний мікробіом, вона якраз буде давати для вашої дитинки, поєднаються два мікробіоми, і діти будуть народжені здорові, ви будете мати таке дуже хороше потомство. Тож, коли на нашій шкірі, коли в нашому кишківнику живе класна бактерія, то в цей момент наша бактерія – це є мікролабораторія. І коли на поверхню шкіри попадає, якщо ви поспали на чужій подушці, наприклад, та, щоб ви знали, якщо ваша шкіра лущиться, має почервоніння,
дівчата, ну не повірите, в потяг візьміть з собою рушник і обверніть своїм рушником подушку в потязі. Десь лишаєтесь ночувати, обов'язково прослідкуйте, щоб це була нова, чиста, ну, чиста наволочка. Тому що якщо ваша шкіра має почервоніння, має лущення, це означає, що наразі гідроліпідна мантія пошкоджена і наразі ваша шкіра має поганий імунітет. Тому, якщо ви маєте почервоніння і лущення, це означає, що наразі ваша гідроліпідна мантія не цілісна. І починати, як не дивно, потрібно з якісного очищення. Очищення, яке буде мати такий певний склад, який не буде убивати вашу бактерію. Очистити шкіру обов'язково потрібно зранку, до першого гарячого пиття і до спорту. Тому що, коли ви очистите від продуктів в життєдіяльності шкіри, від випоту, той, що протягом ночі з'являється, то в цей момент ваша шкіра, ви будете запобігати інтоксикації. Тобто ви зранку встали, ви хочете пісяти, ваша шкіра так само виділяє продукти життєдіяльності на поверхню. І навіть були проведені дослідження, що якщо людина приймає зранку душ, то під обід вона вже не відчуває втоми, тому що коли ми змиваємо токсинчики, які виділяються протягом ночі, які виділяються разом з випотом, то ми тоді їх не абсорбуємо і не маємо інтоксикації організму і інтоксикації шкіри. Тобто перше, що є важливо, це використовувати ніжні очищуючі засоби. Друге, це обов'язково протирати ваше обличчя тоніком. Третє, що ви маєте знати, що наразі наша шкіра, вона виділяє все, що їй потрібно, але ми маємо, в нас витончився озоновий шар, в нас є дуже багато вихлопних газів від машин. Тобто ми маємо додатково захистити нашу шкіру правильним кремом. І якщо ваша шкіра жирна, то в вашому кремі повинно бути більше води, менше жиру. Якщо ваша шкіра суха, в вашому кремі повинно бути більше жиру, менше води. І ви протягом дня плекаєте те, щоб ваша шкіра не пересихала. Ми з відео в відео говоримо, як це зробити. І наступне, що ви маєте знати, що креми, які містять продукти нафтопереробки, які містять лауретсульфати, які містять мінеральні олії, то вони розчинюють поверхню нашої шкіри, вони розчинюють з гідроліпідної матії частинку ліпіди, адже ви знаєте, що жири найліпше за все розчинюються в жирах. Тому, якщо ми використовуємо засоби, які містять мінеральні олії, читайте уважно етикетки ваших засобів, які ви придбаєте. Якщо ваші засоби містять мінеральні олії, то вони розчинюють захисний шар і пошкоджують мікробіом нашої шкіри. Тому ми плекаємо його. Ми знаємо, що якщо наша шкіра захищена, якщо на ній живе наш дружній мікробіом, то шкіра буде гарно засвоювати креми, не буде лущитися, буде мати гарний імунітет.